Ворог пнеться з усіх сил, щоб повністю заволодіти Луганщиною. Не шкодує техніки і гарматного м'яса. Перекидає підкріплення на передові позиції. За даними Генерального штабу, росіяни гатять по Вуглегірській ТЕС, що неподалік Бахмута. На інших ділянках фронту били з артилерії та підіймали авіацію. На Краматорському напрямку ворог обстріляв із ствольної та реактивної артилерії райони Кривої Луки, Кузьминівки та Григорівки. Намагаючись порушити роботу системи управління та зв'язку Сил оборони, ворог активно застосовує комплекси радіоелектронної боротьби. Українське військо просувається на півдні. Точно працює західна артилерія. Про це у зверненні до нації розповів президент України Володимир Зеленський. Каже, українські військові вправно нищать російські склади з боєприпасами у Херсонській та Запорізькій областях. А втрати ворога зростатимуть і надалі. Також глава держави закликав тих, у кого є можливість, розповідати жителям тимчасово окупованих українських територій, що Україна про них пам'ятає та бореться за кожного. Ми не віддамо нашу землю, вся суверенна територія України буде українською. Люди мають про це знати. Тому, якщо у вас є можливість говорити з людьми на півдні нашої держави, з Херсоном, Генічеськом, Бердянськом, Мелітополем та іншими містами і селами, поширюйте, будь ласка, там правду. Використовуйте будь-яку можливість, щоб сказати людям в окупованих районах, що ми про них пам'ятаємо і за них ми боремось. Ворог облаштовує відступні рубежі, а українські захисники метр за метром вичищають російських окупантів з Херсонщини. Ситуація вздовж лінії фронту стабільно напружена. Ми контролюємо декілька сіл, які територіально, адміністративно відносяться до Херсонської області. Орки намагаються вибити нас на адміністративну границю. Ми дійсно не пускаємо, щоб вони не добивали до Миколаєва ствольної артилерії. Під ворожим вогнем не лише військові, але й мирні жителі. Російські нелюди гатять з артилерії та завдають ракетних ударів. Вони по селах б'ють ракетами. Кожне село, яке тут рядом є, в центр. Школа, дитсадочок. 10 днів все горить. Вони гатять і гатять і гатять. І нема такої якоїсь системи або якоїсь логіки. Вони нищать усе. Росіяни шукають слабкі місця, лізуть в розвідку та щоразу дістають по зубах. Намагаються десь там, шукають слабі місця, мобільна група там вискочить, там да, ні, наваляли, вони уїхали з другого боку. Бояться, тут же ж недалеко вже Херсон. Ворога женуть як зброєю від наших західних партнерів, так і українськими взірцями. Туреччина відпустила судно «Жібек-Жоли», яке ймовірно завантажене краденим зерном з Бердянська. Україна просила арештувати і судно, і вантаж, але турецька митниця вирішила інакше. Попри те, що український посол в Туреччині передав матеріали, зібрані Генеральною прокуратурою. В заяві Міністерства закордонних справ України йдеться про кричущі випадки вивезення краденого українського збіжжя до турецького порту Карасу. Щоб розібратись в ситуації, до МЗС України запросили посла Туреччини. Українська сторона з глибоким розчаруванням сприйняла зазначену інформацію і звертається до турецької сторони з наполегливим проханням провести розслідування зазначеної ситуації і надати вичерпну відповідь на запити відповідних органів влади України, а також усіма засобами запобігти подібним випадкам в майбутньому. Крим наступний. Українські військові показали, як встановлювали український прапор на нещодавно звільненому острові Зміїний. Синьо-жовтих стягів на острові щонайменше 3. Із них один великий на спеціальній щоглі. Його встановили на світанку, ймовірно, у четвер. Серед тих, хто здійняв державний прапор на Зміїному, бійці спеціального підрозділу «Крим». На острові Зміїний знову підняти прапор України. Це
цей прапор так само буде піднятий і на півострові. Півострів також був наш і завжди буде нашим. Іншаллах. Слава Україні! Слава Україні, героям слава! Крим буде український. Ми повернемо вас, Донбас буде український. Слава Україні, слава захисникам Азовсталі! 15 та 16 років позбавлення волі. Такого покарання вимагають окупаційні прокурори для Ернеса Ібрагімова та Олега Федорова, обвинувачених у тероризмі, нібито через причетність до партії Хізбут Тахрір. На засіданні Південного окружного військового суду вони виступили у дебатах, а в останньому слові висловилися про неспроможність звинувачення. Ібрагімов та Федоров були затримані у лютому минулого року у Бахчисараї під час облав російських силовиків. Їм закидають тероризм лише через те, що у мечеті говорили на релігійні та політичні теми. Їхні розмови приховано записували співробітники ФСБ або їх агенти. За словами адвоката, немає жодних доказів їхньої причетності до тероризму, лише свідчення прихованих свідків, слова яких ніяк неможливо перевірити. Окупаційний суд винесе вирок 8 липня. Каждый из них напомнил о том, что крымские татары на протяжении длительного времени боролись за возвращение в Крым. И крымские татары добьются того, что они будут проживать на территории своей родины и исповедовать ту религию, которую они выбрали для себя в качестве религии, будут воспитывать своих детей в духе культуры и традиций крымских татар. В окупованому Криму ФСБівці затримали так званого військового комісара півострова Юрія Лимаря. Його забрали з робочого місця окупаційного комісаріату у Сімферополі. Російські силовики звинувачують Лимаря у тому, що той за хабар доручав своїм підлеглим звільняти кримчан від призову на військову службу. До призначення в окупований Крим у 2020 році Лимар був військовим комісаром в Астраханській області Арефії. Проти Лимаря ще минулого року прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя порушила кримінальну справу за скоєння ним воєнного злочину – здійснення незаконного призову кримчан до російської армії.